17:40 в Україні. Інформаційна служба «Інтера» пропонує огляд головних подій дня. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Двоє чоловіків, затриманих напередодні у Києві, могли планувати теракт. Про це повідомив керівник головного управління Національної поліції Києва Андрій Крищенко. За його словами, де саме зловмисники збиралися здійснити теракт, наразі невідомо. Слідчі дії тривають, правоохоронці також встановлюють, звідки у затриманих вибухівка. Нагадаю, чоловіки перебували в автівці з закарпатськими номерами і мали при собі 6,5 кіло пластиду та 10 електричних детонаторів. Усе у бойовій готовності. Нікого з них не було мобільних телефонів, лише один телефон, в якому був один номер. Телефон досить специфічний, який неможливо відслідковувати. Процесуальні керівники прокуратури вивчають цю кримінальну справу з метою порушення додаткової кваліфікації, підготовка до терористичного акту. На сході бойовики вдвічі збільшили кількість обстрілів упродовж минулої доби понад 30 разів. Майже на всіх ключових ділянках окупанти, крім піхотного озброєння, били з мінометів. Попри таку активність ворога, жоден український військовий не постраждав. На Луганщині останніми днями найважче захисникам Кримського та Луганського. Там щодоби по кілька ворожих обстрілів. На Приморському напрямі ворог застосовує міномети різних калібрів, у тому числі 120-мм. Ключові точки протистояння – Гнутове та Водяне. І вже традиційно у штабі відзвітували про втрати противника за тиждень. За минулий тиждень втрати противника склали 35 осіб, із яких 9 безповоротних. Найбільших втрат противник зазнав на Слов'янському та Авдіївському напрямках, де так званий Перший армійський корпус ворога втратив відповідно 10 та 9 гібридних вояків. А у гібридних вояків і тактика гібридна. Стріляють не лише по українських позиціях, а й по своїх, щоб потім пожалітися ОБСЄ на українських порушників перемир'я. До подібних провокацій армійці, які чергують на Авдіївській промзоні, вже давно звикли. Кожну ворожу вилазку гасять прицільним вогнем. Про ситуацію на промці звіт Геннадія Вівденка. Зараз 2 година дня. Противник веде вогонь по наших позиціях в районі промзони. Наші поки не відповідають, тримаються. Окупанти б'ють переважно зі стрілецької зброї та гранатометів. Питаються ближче підійти к позиціям. Ну, як би, в притул розстріляти хочуть. Це вогнем стріляють. Так, ну, днем воно в основному тихо. Буває, звісно. Час від часу в районі промзони Авдіївки проросійські бойовики влаштовують піхотні вилазки. Українські десантники миттєво накривають диверсантів вогнем, а потім за радіоперехопленнями рахують втрати окупантів. Наблюдаємо, да, відсюди. Давайте, наверное, підемо сюди. Хто така робота? Як одна ПКМ працює по нам? Одна з наших позицій почався обстріл. Українські бійці вже звикли до подібних провокацій. Найманці відкривають вогонь з гранатометів, а потім виходять у відкритий канал по радіостанціях і звинувачують українську сторону у веденні бойових дій. Мовляв, спостерігачі ОБСЄ, фіксуйте. І така картина по всій лінії фронту. Повного дотримання режиму припинення вогню вздовж лінії розмежування сторін немає. Ми це пов'язуємо з спробою бойовиків, можливо, залякати місцеве населення, а також з грубим порушенням мінських домовленостей та небажанням дотримуватися їх. До противника лічені десятки метрів. Десантник Ігор, незважаючи на постійний ворожий вогонь, готує побратимам їжу. Дрова маємо, проблем немає. Якщо заходили, ви бачили, що дров у нас вистачає. У нас штатних куховарів немає. Той, хто вміє краще, той готує. Цей бій зафіксований штабом АТО як один випадок порушення режиму тиші. Таких по всій лінії зіткнення за добу вже більше 30. Самі чули, що противник відкрив вогонь з крупнокаліберного кулемета, з автоматів, кулеметів. Навіть було чути СПГ, РПГ. Зараз ми трошки пересидимо, може вгамується, та будемо намагатися вийти звідси. Зайти на українські позиції у районі промзони важко, вийти звідтіля неушкодженим іноді ще важче. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Анатолій Воробій. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області.
Далі про інші новини. Президент Світового банку Джим Йон Кім прибув до Києва з дводенним візитом для обговорення реформ в Україні. У планах чиновника зустрічі з президентом Петром Порошенком та прем'єром Володимиром Гройсманом. Джим Йон Кім уже зустрівся зі спікером Верховної Ради Андрієм Парубієм та керівниками парламентських фракцій. Головні теми переговорів – це шляхи прискорення реформ у сфері сільського господарства, охорони здоров'я, пенсійного забезпечення – енергетики, банківського сектору та боротьба з корупцією. Нагадаю, у червні цього року Світовий банк схвалив концепцію партнерства з Україною на 2017-2021 роки. Метою партнерської програми є, цитую, «сприяння сталому і комплексному відновленню економіки України». Наша відданість Україні очевидна. Зараз ми шукаємо додаткові ресурси, щоб направити їх в Україну. І ми розуміємо, що успіх України – це не лише успіх її народу, але й всього регіону. Тому хочу зі свого боку висловити вам підтримку. Ми будемо і надалі підтримувати ваші зусилля. Наступного року долар в Україні коштуватиме не дорожче, ніж 27 гривень 30 копійок. Такий прогноз зробило впливове міжнародне рейтингове агентство Standard & Poor's. В аналітичних матеріалах агенції, зокрема, йдеться про те, що впродовж найближчих 2 років курс гривні не перевищить позначки 27,5 за долар США. Ракету «Антарес», розроблену спільно з українськими фахівцями, успішно запустили у Сполучених Штатах. Апарат стартував із спускового майданчика на території США. «Антарес» транспортує 3-тонний вантажний модуль на Міжнародну космічну станцію. Над ракетою працювали близько 25 тисяч фахівців, серед яких і українські конструктори з Дніпра, Харкова, Запоріжжя та Чернігова. Вони повністю розробили перший ступінь «Антареса», а також взяли активну участь у випробуваннях носія. Ще один успішний космічний старт і теж завдяки українським фахівцям відбувся у французькій Гвіані. Там із космодрому Куру на орбіту вирушила ракета «Вега» із розробленим в Україні двигуном. Відео старту на своїй сторінці у Фейсбук виклав президент Петро Порошенко і, зокрема, написав, що двигун для ракети-носія розробили у КБ «Південному» і виготовили на «Південмаші». Двигуни для ракет «Вега» Україна постачає з 2004 року. Українське підприємство «Антонов» отримало замовлення на 150 мільйонів доларів від компанії зі Сполучених Штатів на виробництво літака Ан-74. Замовлення виконуватиме Харківське державне авіаційне виробниче підприємство, що входить до складу «Укроборонпрому». Сторони домовилися під час міжнародної виставки «Дубай Air Show 2017» в Об'єднаних Арабських Еміратах, так повідомила прес-служба «Укроборонпрому». За домовленістю, українська сторона налагодить серійне виробництво транспортного літака А-74 у різних модифікаціях. Крім того, стартує програма з модернізації літаків та авіоніки, яка допоможе покращити унікальні експлуатаційні можливості 74-ки. Літак Ан-74 здатний перевозити 10-тонний вантаж на висоті 10 тисяч метрів із крейсерською швидкістю 700 кілометрів за годину. Громадський транспорт у Києві переходить на електронні квитки. Зміни почнуться вже у грудні. Нововведення дозволить повністю відмовитися від звичайних квитків і розрахунку готівкою. У «Київпастрансі» пообіцяли до кінця року обладнати новими валідаторами та бортовими комп'ютерами 500 тролейбусів та автобусів. Більше про це у матеріалі Ліни Зеленської. Водія автобуса, який одночасно виконує безліч завдань, бере гроші за проїзд, відраховує здачу пасажирам, зупиняється на прохання ген біля того дерева, у Києві ви вже вряд чи побачите. У цьому переконують у «Київпастранс». Відтепер пасажир зможе оплатити проїзд, скориставшись системою валідації. Да, от такий прибор, система валідації. Прикладається карточка і йде проплата. Як це буде працювати? Просто. Зараз, коли ви заходите до автобусу чи тролейбусу, у кращому разі чекаєте, що до вас підійде кондуктор, візьме 4 гривні і видасть квиток. Дякую. У гіршому самостійно йдете до водія, щоб оплатити проїзд. Коли запрацює система, вам треба придбати спеціальну картку або скористатися звичайною банківською, прикласти її до валідатора, і з картки автоматично зніметься сума за проїзд. Система універсальна. Пасажирам пропонують безліч сучасних способів розрахунку. Наприклад, якщо у вас є безконтактна карта
якою ви користуєтесь в Київському метрополітені, ви також зможете нею скористуватися. Якщо у вас є сучасні електронні часи, ви теж зможете розрахуватися електронними часами. Або також є можливість згенерувати QR-код на вашому мобільному телефоні. Ви можете розрахуватися за допомогою цього QR-коду. До речі, в такий спосіб можна оплатити одну поїздку або півгодини чи годину користування будь-яким видом громадського транспорту. Пасажиру треба проїхати одну остановку, він платить 4 гривні. І другий пасажир, який їде 10 остановок, він платить теж 4 гривні. Тариф підібрати під кожного пасажира, який користується наземним транспортом. Окрім індивідуальної тарифікації, електронний квиток дозволить відмовитися від готівки і зекономити час пасажирам. Прийшли, картку приклали і все. Ви за? Звісно. Звичайно, це дуже буде зручно для пасажирів. Проте від електронного квитка у захваті не всі. Многі проти. Тому що бояться остатися від роботи, особливо наші пенсіонери. У Київпастрансі кажуть, про кондукторів подбають, перекваліфікують їх на контролерів та водіїв, збережуть пільги, картку киянина і за зайцями стежитимуть пильніше. Водитель буде бачити одразу у себе на моніторі водительської кабіни, скільки людей проплатило. Наприклад, зайшло 100 чоловік, а проплату зробило 20 чоловік. Він натискає кнопку. Тим самим цією кнопкою він викликає контролера. Найближчим часом електронні квитки запровадять Вінниці, Львові та Харкові. Ліна Зеленська, Іван Мотриченко. Новини. Телеканал «Інтер». Ну, а тим часом ціна бензину в Україні знову зросла. Протягом вихідних кілька найбільших мереж АЗС додали до ціни за літр бензину і дизпального від 10 до 60 копійок. Нагадаю, попередній стрибок цін на паливо теж в середньому на 20-60 копійок за літр було зафіксовано усього 2 тижні тому. Важливий факт – імпорт уживаних авто в Україну від початку року зріс у 6. Як повідомила Державна фіскальна служба України, тільки у жовтні було ввезено та розмитнено понад 7 тисяч автівок із пробігом. Пов'язане це передусім із тим, що вартість розмитнення удвічі менша, ніж минулого року. Це 35-40% від вартості автомобіля. І варто додати, що на початку листопада Литва розпочала розслідування щодо законності ввезення в Україну автівок із литовською реєстрацією. Начальника Нацполіції Дніпра Олега Кабаненка відсторонили від виконання службових обов'язків після аварії, яку він скоїв 10 листопада. Те, що саме він був за кермом автівки, яка збила 20-річного хлопця на пішохідному переході, сьогодні підтвердили в обласній прокуратурі. У постраждалого переламані обидві ноги. Що вдалося з'ясувати слідчим за 3 доби після ДТП, розкаже Олена Мендалюк. Близько 10-ї вечора начальник Нацполіції Дніпра повертався зі служби. Їхав Слобожанським проспектом. У районі вулиці Богдана Хмельницького приїхав на зелений сигнал світлофора. Раптом на капоті опинився 20-річний хлопець. Так момент аварії, пояснює Олег Кабаненко слідчим, кажуть в обласній прокуратурі. Стверджує, що швидкість не перевищував, їхав 50 км на годину, утім хлопця на пішохідному переході не побачив. Ти від зненацька вискочив чи як? З тих свідчень, які ми отримали від пішохода, він знаходився на тротуарі. Після цього він якийсь час відвлікся на телефон. І після того, як він став на проїжджу частину, йому він потеряв свідомість. Постраждалий у ДТП хлопець переконаний, він переходив дорогу за правилами. Це не на камеру, переповіла його мати. Сам із журналістами навідріз відмовляється говорити. Говорить, якщо, то через кілька днів. Ну, він стісняється, я думаю. Сьогодні постраждалого перевели з реанімації до травматологічного відділення. Лікарі обнадіюють, переламані кістки зростуться. Ходити пацієнт буде. На скелетному витяженні знаходиться. Тобто це метод лічення, який, в общем-то, щоб ви поняли, стабілізує перелом і, в общем-то, є можливість навіть, що ці відломки стануть на своє місце. Простим язиком. Дана травма не представляє опасності для його життя. Поки триває досудове слідство, начальника Нацполіції Дніпра Олега Кабаненко від службових обов'язків відсторонили. Аварію в обласній прокуратурі кваліфікують як порушення правил безпеки дорожнього руху. Винуватцеві світить штраф у 8,5 тисяч гривень або позбавлення волі на півроку. Олена Мандрюк, Євген Конецов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро.
І за іронією долі, якраз у п'ятницю 10 листопада Кабінет міністрів схвалив пропозицію МВС та обмежив максимальну швидкість в українських містах із 60 до 50 кілометрів за годину. Ну, крім того, збільшив штрафи за окремі порушення, так, за скоєння смертельного ДТП у стані алкогольного сп'яніння загрожує термін від 7 до 12 років із позбавленням прав на керування автівкою від 5 до 10 років. За вищення швидкості більше, ніж на 50 кілометрів за годину – це штраф у 3400 гривень. Рішення Кабміну набуде чинності, коли його опублікують на сайті уряду. Шістьох моряків, серед яких один українець, удалося звільнити з піратського полону. Усі вже повернулися додому. За яких саме умов нападники погодилися відпустити бранців, наразі невідомо. Нагадаю, групу мореплавців захопили ще 21 жовтня, коли розбійники атакували німецький контейнеровоз, що курсував Гвінейською затокою. Через піратські напади цю місцину вважають особливо небезпечною. Потужний землетрус сколихнув райони навколо іраксько-іранського кордону. Сотні людей загинули, десятки тисяч залишилися без даху над головою. Як країна оговтується від руйнівних підземних поштовхів, про це у нашому наступному сюжеті. Тисячі людей опинилися під завалами, які залишив по собі руйнівний землетрус на північному сході Іраку. Епіцентр залягав за кілька кілометрів від іранського кордону. Рятувальники з обох країн уже майже добу працюють у зоні лиха, і кількість жертв збільшується чи не щогодини. Понад 400 людей загинули, більше ніж 5,5 тисяч травмовані. Я впав із балкона, землетрус був дуже сильний. Під час землетрусу розкололося вікно. Воно впало на мене і поранило руки та обличчя. Поштовхи магнітудою 7,3 завдали масштабних руйнувань гірським районам в обох країнах. У 8 прикордонних селах та кількох містах будинки зрівняло з землею, немає електрики. Через гірський обвал у іракському Дарбандіхані у греблі утворилася тріщина. Землетрус пошкодив і міську лікарню, яка в результаті не змогла приймати поранених. В Ірані ситуація ще більш критична. Найбільше жертв зафіксували у місті Сарполь-Езахаб. Усього через масштабні поштовхи додому не можуть повернутися 70 тисяч іранців. Рятувальники уже попередили про можливі афтершоки. Люди не хочуть повертатися додому, вони бояться за своє життя. Це було просто жахливо. Я непокоївся, що більше ніколи не зможу стати на землю, адже живу на другому поверсі. Думав, що не спущуся униз. Гуманітарну допомогу постраждалим уже відправила Туреччина. 3 тисячі наметів та 10 тисяч матраців доправили на вантажних літаках. Підтримати Ірак та Іран пообіцяли і в Євросоюзі. Землетрус, що вчора стався на ірансько-іракському кордоні, постійно у нас на думці. Дозвольте мені висловити підтримку сім'ям жертв, як в Ірані, так і в Іраці, а також владі обох держав. Оскільки ми знаємо, що з таким потужним землетрусом впоратись нелегко. Отож, я висловлюю готовність Європейського Союзу підтримати країни у будь-який спосіб, який буде їм корисний. Поштовхи відчули не лише іранці та іракці, а й жителі Лівану, Ізраїлю, Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Ємену і навіть Грузії. Землетрус уже визнали одним із найпотужніших у цьому році. Віталія Кушмирук, новини телеканал Інтер. Підземні поштовхи магнітудою 6,5 зафіксували у Коста-Риці. Землетрус сколихнув Тихоокеанське узбережжя країни. Загинули троє людей, втім усі від серцевих нападів, викликаних стихією. Епіцентр був за 70 кілометрів від Сан-Хосе. Про значні руйнування не повідомляють. У прибережних містах упало кілька стовпів та обірвалися лінії електропередач. За повідомленнями метеорологів, загрози цунамі у Тихому океані немає. І про інші надзвичайні події дивіться далі в нашому огляді. Товста хмара токсичного смогу знову огорнула Нью-Дейлі. Кількість шкідливих часток у повітрі індійської столиці у 10 разів перевищила допустиму норму. Та метеорологи сподіваються, що впродовж 3 днів смог розсіється завдяки дощу. Токсичні випари тримаються над містом уже тиждень через нелегальне спалення залишків сільськогосподарських культур на півночі країни. У Нью-Дейлі діє надзвичайний стан. Там заборонили в'їзд вантажівок і будівельні роботи.
В індійському штаті Андхра-Прадеш на річці Крішна затонув човен із туристами. 20 людей загинули. Тіла трьох досі шукають. Серед зниклих безвісти – 7-річний хлопчик та члени екіпажу. Усього на борту було більше 35 туристів, хоча він розрахований на вдвічі меншу кількість. Через це судно не змогло подолати вир у місці з'єднання рік Годаври і Крішни. Проти власників човна відкрили кримінальну справу. Їх звинувачують у несанкціонованій експлуатації туристичного судна. На японському гірськолижному курорті Тензан автомобіль врізався у натовп під час змагань. Щонайменше 4 людей травмовані. Це водій, штурман і двоє глядачів. Їх доправили у лікарню. Один із постраждалих у критичному стані. За перегонами спостерігали близько сотні людей. Причина аварії поліція поки що з'ясовує. У церкві американського міста Сазерленд-Спрінгс, де минулого тижня сталася стрілянина, відкрили меморіал. Перед вівтарем у кілька рядів поставили порожні білі стільці. На них написали імена жертв та поклали червоні троянди. Відвідати меморіал та вшанувати пам'ять загиблих може кожен охочий. Внаслідок стрілянини у баптистській церкві минулого тижня загинуло 26 парафіян. Місцевий житель Девін Келлі вірвався туди просто посеред недільної служби та відкрив вогонь по людях. Російське ФСБ може шпигувати за членами уряду Великої Британії за допомогою лабораторії Касперського. Про підозри британських спецслужб повідомило видання Financial Times. Один із банків, який використовував антивірусну програму Касперського, вже заявив, що збирається припинити співпрацю з росіянами. Раніше ізраїльська розвідка з'ясувала, що Росія за допомогою такого програмного забезпечення виявляє конфіденційні дані, які зберігають у державних установах США та інших країн. Із тих же міркувань Сполучені Штати минулого місяця заборонили своїм федеральним агенціям користуватися Касперським. Міжнародний олімпійський комітет має нові докази існування в Росії державної допінг-системи. Їх надав Григорій Родченков, колишній керівник Московської антидопінгової лабораторії. Про це повідомило британське видання Daily Mail. За його даними, якщо МОК у своїх розслідуваннях проігнорує отриману інформацію, Родченков готовий зробити викриття публічним. Росія вимагає екстрадиції Родченкова зі США і заперечує всі звинувачення. Раніше Міжнародний олімпійський комітет довічно дискваліфікував 5 російських лижників, а Світова федерація легкої атлетики відсторонила від змагань російську збірну. Не платити, а отримувати гроші у магазинах незабаром зможуть німецькі безробітні. Німеччина реформує систему отримання соціальної допомоги. І докладніше про нововведення Тетяна Логунова. За допомогою з безробіття до магазину в Німеччині вирішили спростити та модернізувати систему виплати соціальної допомоги. Незабаром безробітні зможуть отримувати державні виплати у касах торговельних точок. Нововведення розробили для отримувачів соціальної допомоги, у яких немає рахунку в банку. Зараз, щоб отримати гроші, людям доводиться вистоювати черги до касових апаратів у відділеннях Федеральної агенції з працевлаштування. Представники відомства вирішили полегшити процедуру отримання виплат і видавати їх там, де люди часто бувають, тобто в торговельних центрах. У програмі візьмуть участь більше 8 000 магазинів по всій Німеччині. Це передусім продовольчі супермаркети і магазини побутової хімії. Щоб отримати гроші, достатньо буде пред'явити на касі картку зі штрих-кодом. Його відсканують і виплатять належну суму. Це нововведення допоможе безробітним заощадити час, а державі – гроші. Обслуговування касових апаратів у відділеннях Федеральної агенції з працевлаштування обходиться бюджету в 3 мільйони євро на рік. Їх вирішено демонтувати. Система виплати соціальної допомоги у торговельних точках вже розроблена. Впроваджувати її почнуть одразу після Нового року. А до кінця 2018-го планують повністю завершити її реалізацію. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Покращити життя людей у той чи інший спосіб намагаються провідні постаті світу. Мільярдер Білл Гейтс взагалі зібрався збудувати розумне місто. Одна з його компаній вже придбала землю у штаті Аризона. Нове місто назвуть Бельмонт. Там планують звести близько 80 тисяч будівель, зокрема офіси, торговельні центри та школи. Усе, включно з інфраструктурою, побудують за передовими технологіями. Містом курсуватиме автономний транспорт. Скільки коштуватиме
оселитися у Бельмонті, невідомо, як і те, коли саме розпочнуть будівництво. Ділянка під місто – це земельний наділ посеред пустелі, обійшлася Гейтсові у 80 мільйонів доларів. В американському штаті Орегон лікують за допомогою лам. Господині цих тварин, мати з донькою, кажуть, лами напрочуд привітні та доброзичливі. Тому якось вирішили водити їх у будинки для літніх людей та в школи для дітей з особливими потребами. Від такого спілкування у стареньких нормалізується тиск, зникає головний біль, а в дітей покращується настрій. І такий у головних рисах був понеділок, 13 листопада. Більш детальний нараз дня у 20-й годині рівно вашій увазі запропонують подробиці. Ну, а я прощаюся до завтра. На все добре.